СБУ викрила понад 160 ворожих ДРГ і повідомила про підозри понад 1000 зловмисників за злочини проти державної безпеки України. Такими є результати української спецслужби з початку повномасштабної агресії РФ. Одна з останніх спецоперацій – це знешкодження російської агентури, яка готувала теракти на півдні України. Зокрема, СБУ затримала ворожого агента, який розвідував дислокацію артилерії та спецпідрозділів ЗСУ на Південному фронті. Займався він і підготовкою терактів на територію військових гарнізонів та об'єктів критичної інфраструктури. Під час обшуків у зловмисника вилучено бойові засоби ураження та мобільний телефон для зв'язку з представником спецслужб РФ. На Рівненщині контррозвідка СБУ затримала ворожого агента, завербованого окупантами напередодні повномасштабного вторгнення. За вказівкою загарбників він збирав установчі дані українських захисників, у тому числі щодо місць проходження служби та адрес проживання учасників АТО. Отриману інформацію ворог планував використати для вчинення серії замовних нападів на військовослужбовців ЗСУ. У Хмельницьку затримано розконсервованого агента ФСБ. Зрадник збирав розвіддані для здійснення ракетних ударів по стратегічно важливих об'єктах регіону. Зловмисника було затримано на спробі передачі загарбникам цієї інформації. На Дніпропетровщині викрито адміністраторку інтернет-спільнот, які виправдовували агресію РФ та військові злочини окупантів. Жінка входила до групи агітаторів, створеної російськими спецслужбами для поширення кремлівської пропаганди на території України, в Білорусі та Придністров'ї. Такі публікації розганялися на спеціалізованих інтернет-платформах та у соцмережах, у тому числі заборонених в нашій державі. За виконання цих завдань зловмисниця отримала гроші через небанківські платіжні системи. Крім того, у Києві до 8 років ув'язнення засуджено російського агента, який коригував ворожі ракетні обстріли по об'єктах енергетики та водопостачання. Зловмисник був затриманий співробітниками СБУ у травні цього року. Встановлено, що він був завербований в 2014 році, отримав паспорт громадянина РФ і потім його перевели у режим очікування. Спочатку повномасштабної агресії РФ зловмисник приступив до виконання ворожих вказівок. За всіма викритими фактами тривають невідкладні слідчо-оперативні дії. Їхня мета – встановити і притягнути до відповідальності всіх осіб, причетних до злочинів проти України.